Тож вітаю. Таке просте питання для мене, яку обирати кавомашину. Звісно, для більшості людей покрито тайною і мраком. Дивіться, хочу сьогодні розповісти про DeLonghi, асортимент кавомашин вживаних з автоматичним капучинатором, на які варто звернути увагу. Чому DeLonghi самі по собі дуже прості по конструкції. Прості не значить погані, прості значить продумані, гарно зроблені, які будуть працювати роками. І там головний акцент іменно на цьому, щоб ці машини вас не турбували ніколи і готували вам смачні напої. От сьогодні ми будемо розмовляти про ті, які готують автолати, автокапучино, бо це стандарт, скажімо так. Основне забагання, 90%, не всіх, звісно. Є кавомани, яких я підтримую, яким основний акцент все ж таки кава. Еспресо американо, тобто класичний напій. А для більшості хочеться смачненького, легко, просто. Тож про це сьогодні і поговоримо. Тож, поїхали. У мене для бренду DeLonghi виділений цілий стелаж. Всі машини, звісно, не в великій кількості, одна модель, але одна-дві існують в продажу. І це буде якраз гарним періодом вам про них розповісти. Дивіться, не всі взагалі, які зараз є в продажу, в мене є. Чому? Сучасні і надсучасні моделі, вони створені з акцентом на економію. Це ні для кого не диво. Всі зараз технічні засоби, та й взагалі електроніка має ціль здешевлення, щоб людина зайшла в магазин, побачила, ой, як дешево, хочу все придбати, а функції всі є. Кидаються, беруть, але це ж не просто так. Тому існують такі класичні моделі, як динаміка. Зараз ми якраз про її історії пробіжимося конкретно, бо динаміка і динаміка плюс – самий гарний вибір в нових кавомашинах. Тобто не всякі там Primadonna Experience чи Eletta. Коротше кажучи, якщо ви бачите DeLonghi з горизонтальною панелькою, тут, бачите, отака вертикальна орієнтація, а є такі горизонтальні і вони блискучі, але якщо ви отак по ним пальцями постукаєте, у вас буде дуже серйозне відчуття, що вона зроблена з пластику, який як папір, як картон. Все таке є. Якщо зустріли такі, проходьте мимо, це Magnifica Evo, Eletta Experience, згадав, і схожі на них. То з здешевленої серії там багато запитань. І головна відмінність – круглий молочничок на них. Отакий він меншенький, кругленький. Теж, як побачили, такий, точно проходьте мимо. І колись існувала і досі продаються DeLonghi, де дверка відкривається на себе. Тут, бачите, заварний блок за бачком з водою знаходиться, а якщо ви бачите серію, де з правої сторони молочничок і отак відкривається дверка, теж проходить. То взагалі стара серія в нових обладунках. То є сам серія, яка була створена першою. Як на диво, я не знаю, чому її випускають і досі. По відгукам вона дуже надійна. І є такі машини, які там 30 тисяч ходять. Але загалом та конструкція недодумана. Тобто оця конкретна, де ви бачите заварний блочок за бачком з водою, давайте ближче. Це є CAM-серія, вона називається. Там дверка, там заварничок. Оце все наше. Це продумано, це гарно, це варто уваги. Вся історія є CAM-серії з автомолочної системи починалась з такої моделі, схожої на цю. Моделька називалась 23450. Це конкретно сучасна. Випускалась майже досі. Десь такі я бачив 21-го року навіть. Це моделька 23466. Оцей номер якраз нам підказує, що модель внутрі відповідає сучасним моделям DeLonghi. Схожа на динаміку максимально, але не точна копія, то вона дешевша. Вона і була дешевша, і є дешевша на вживаному ринку. Єдине, що наразі не випускається. А по-іншому варить вона однаково, як ось ця бізнес-лінійка. Тобто, якщо брати, яка машина DeLonghi варить краще конкретно за цю, що можна сказати, так, вона краще. Це Primadonna Soul. Ми її теж сьогодні подивимося. Але вона коштує нова 1200 євро. Ця нова коштувала 500. Але різниця між ними, звісно, є.
От, ці два рази, можливо так, можливо ні, по смаку навряд чи, загалом по технічному функціоналу 100%, бо в солі там все є. Теж є і огляди на каналі, і взагалі довіртесь моїм відчуттям. Але по ціна, якість ця моделька просто недосяжна. От, давайте її стартанемо. Так, дивимося. Керування, ну, як бачили інженери, так і зробили. Колесом обираємо об'єм, натискання на кнопочку, обираємо собі міцність. Після того натискаємо або готування кави, капучино програмується окремо. Звісно, теж міцність може собі поставити. Або капучино готуємо, або пінне молоко. І коли ця модель з'явилась, а з'явилась вона у 2010 році, от у 23450, то майте на увазі, навіть вже 15 років тому DeLonghi зробила гарну модель з основними компонентами, які випускаються і досі. Наступним кроком були моделі Authentica і Eletta Cappuccino. Там зробили вже сенсорну панельку. По функціоналу все те саме. Обираєте собі спочатку об'єм, потім міцність, потім натискаєте готування. По напоям додали напої, звісно. Там є латте, латте макіато, капучино. І наче флет вайт, але не певен. Ну, плюс-мінус це той саме подвійне еспресо з молоком. Ці модельки сучасні, вони десь пішли з 2014 року. Давайте їх ближче подивимося. І то саме коло цих років, 10-12, Primadonna S. Вона програмно є копією оцих моделей, ну, або вони копія її. І все те саме, єдине, що тут трохи більше електроклапанів. За рахунок цього кавомашина теоретично повинна краще пінити. Але не факт, чесно кажучи. Тому мені оця модель 23466, 450 і подобається. Досить проста конструкція, при цьому вона відповідає всім запросам людини. Вона гарно пінить, вона може регулювати, ну, людина, звісно, собі піну і отримувати напій з молоком. Круто, круто. З цікавого. В DeLonghi в лінійці з'явилась отака цікава моделька. Це було коло 18-го року, іначе і досі випускається. Ці моделі прибрали дисплей, якщо ми з нашою героїнею сьогоднішньою рівняємо. Але при тому, і прибрали другий бойлер. І за рахунок цього ця конструкція машини, вона колосально надійна, причому готує дуже круто. Конкретно ця модель варить суперову каву, що, в принципі, можна сказати, справедливо про всі DeLonghi, ну, які в гарному стані, звісно. І піне гарно теж. Зараз ми підходимо до самої вдалої моделі DeLonghi, яка і зараз продається, і яка вибір і гарний, і зараз, і в ті моменти, коли вона випускалась, це Динаміка або Динаміка Плюс. Динаміка Плюс нижче, покажу, вже показував. Коротше, Динаміка. Що в нас тут? Українська мова, звісно, у деяких версій. Є європейська версія, де української мови, на жаль, немає. Ну, тож, буває, коротше кажучи, завжди буде англійська. Тож, зрозуміла нам мова. Швидкі напої еспресо, американо, латте, капучино, які запрограмовані вже на об'ємну міцність. Тобто не треба, як на тих більш дешевих моделях, обирати собі спочатку міцність і об'єм, а потім тільки готування. Плюс всі сучасні напої, Flat White точно є, Ristretto, Doppio, все саме необхідне. І, звісно, молочні напої одним натисканням і регулювання пінки. Коротше кажучи, всі функції в цій машинці є, єдине чорно-білий дисплейчик, але за рахунок цього вона трохи дешевша, ніж могла б бути. Тож крутезна моделька відповідає всім забаганкам. І Динаміка Плюс все те саме, тільки що тут кольоровий дисплейчик сенсорний, де ми собі пальчиком обираємо, що ми хочемо, і як на телефоні запускається готування. З бонусів Wi-Fi і такий молочник з двома стінками, який зберігає тепло. Але це моделька 37095, її трохи здешевлена версія, там отак 4 символа і нема Bluetooth. Загалом внутрі все те саме, теж фантастично надійна, фантастично проста моделька. Існує її десь, я бачив, 3
ітерації, коротше кажучи. Конкретно ця йде з 3 електроклапанами і одним паровим бойлером. Потім буває з 2 електроклапанами, одним паровим бойлером. І сучасна йде з одним бойлером і 2 електроклапанами. То третьої версії, звісно, саме надійна, але запчастин менше. Тут наче і виробник виграв, і покупець виграв. По якості готування кави нічого не змінилось. Поступово просто прибирали ті запчастини, які виробнику здавались непотрібні. Насправді, я ж кажу, на смаку це ніяк не сказалося. Ціна, певне, за рахунок цього тримається на одному рівні вже скільки років. Ця машина з 18-го року випускається. Я думаю, всі ті 600 євро, що вона коштувала, 550-600, може навіть 500 десь в Європі, вона коштує і наразі як нова. То отакий цікавий екскурс в історію. Звісно, Soul як топ-модель, яку точно варто обрати. Тут фірмова кавомолка з металічними жорновами і з електронним керуванням налаштування помолу. Отакий сенсорний дисплейчик. Він трохи менший, ніж здається, але дуже якісний. Індивідуальний стакан. Система з вентилятором для того, щоб прибирати внутрі кавоварки парування, щоб кавомашина довше лишалася сухою внутрі, не потребувала ні ремонту, ні чищення. Новий, я б сказав, що це термоблок. Тобто там іде збірка електроклапани, плюс паровий бойлер, плюс основний бойлер. Це все зібрано в таку кучку. Конкретна моделька реально виділяється з загальному фону. Звісно, і ціною теж. Нова коштує 1200 євро, як я і казав. Якщо ми беремо Динаміку Плюс, то нова Динаміка Плюс 600 євро. Але ця прикольніша, 100%. І з цікавого, в неї передній диспенсер розбирається. Тобто ідея в чому, щоб ви завжди могли його помити. Бо на старих DeLonghi передній диспенсер розібрати і помити від слова майже дуже складно. Не то, щоб неможливо, але звичайно людина цим займатися точно не буде. А такі красуні варті уваги, що новіше вживання. Ми зараз зробимо собі капучино, для чого і створені ці моделі, щоб гарно виконувати цю функцію пінення молока. Ця машинка 17-го року, в неї пробіг 11,5 тисяч шок, ціна їй 9,5 тисяч. Причому готує вона колосально добре, вона з коробкою, тобто вона точно німецька домашня, в людини вдома стояла, як її придбали, так слідкували, обслуговували. Зараз після повного капремонту, бо все ж таки такий пробіг відкладає деякі сліди, розібрав, помив, замінив там деталі, які потребувалися. І тепер цій машинці вперед ще як мінімум стільки ж. Тож ще там 10-20 тисяч ці машини легко відхажують. Настільки вдала ця конструкція. І тепер додається кавка. Теж, як на диво, не дивлячись на такий серйозний досить пробіг. Вона готує і міцну каву, і міцне еспресо, і гарнюче капучин. То DeLonghi машини, як на мій смак, повністю відповідають всім запросам простої надійної кавомашини, яка буде слугувати роками і готувати вам смачні напої. Звісно, не максимально смачні, бо для цих цілей у нас є і Нівона, і Юра, але там і прайс так-то інший. Зверніть увагу, 25 тисяч, ця 16 тисяч з ручним піненням молока, ця 9,5. Отак. Бо DeLonghi створені економно, але надійно. Звісно, це я розповідаю зі свого досвіду. Це не так просто пальцем в небо, або в мене одна машина, бо люди люблять так писати. Я купив в супермаркеті, там, допустим, троєточий який бренд, мені все подобається, все круто годую, а я нічого не розумію. 100%. Але людина ця придбала, яка пише одну кавоварку, в мене їх, я не знаю скільки, тобто тут наявності коло 70. І це зараз. І вони постійно оновлюються. То я знаю, про що я кажу, про надійність, про технології, про якість напою. Тож DeLonghi гарний вибір. Уж це точно.
Тож, якщо щось зацікавило, звісно, звертайтесь. Є вибір по всім ціновим діапазонам. Кожна відповідає своїй ціні. І кожна ще послужить і порадує вас смачними напоями. До речі, якщо ви бачите цікаву пропозицію десь в супермаркеті, можливо, це обман. Тож, так, невеличке такий лайфхак вам. Дякую, до побачення.